добрий день. Добрий. Розкажіть, яка зараз ситуація в громаді? Наразі в громаді ситуація стабільна. Світло є, газ теж є, комунальні підприємства працюють 100%. Ну, миритися можна. Відомо, що 13 березня на Баштанку російськими військами було здійснено авіаудар. Скільки будинків, об'єктів інфраструктури пошкоджені внаслідок обстрілів? Як вирішуєте питання по усуненню наслідків? Це 13-го скидувалися авіабомби, а взагалі наше місто на місто скидували різні системи залпового вогню, гради, смерчі, 6 днів. 13-го числа це саме скидували авіаційні бомби. Наразі зруйновано 176 будинків. Це є зруйновані, є, що криші немає, є просто там вікна повилітали. Це в нашій громаді 176 будинків. Це без магазинів, без бізнеса. Об'єктами бізнесу ми наразі займаємося. Повністю переписуємо, де що зруйнувало, де повністю згоріли, де частково повредилися. По допомозі людям надаємо клейонку, щоб хоча б накрити вікна, двері, щоб хоча б позабивати. Є дефіцит великий по шиферу. Можу подякувати нашим волонтерам з Нового Бога. Вони гарно допомогли, надали шифер нашим місцевим людям, і люди частково поперекривали. Ну, те, що можна було відремонтували. Комунальне підприємство «Наша Добробут» безкоштовно людям вивозить сміття саме з тих вулиць, де зруйновані будиночки були. Люди звертаються, стараємося допомагати. Чи підраховували збитки на яку суму? Зараз тільки ведеться саме підрахунок тої кількості зруйнованих будинків. Ще не рахували суму завданих збитків. Об'їжджаємо всю громаду. Наша ж частина громади була під окупацією. Тому не тільки в місті Баштанка є зруйновані будинки, а є і в Христофорівці, в Пісках є зруйновані будинки, в Явкіно є школи, які теж отримали удари від градів, від систем різних. Тому наразі зараз готуємо всю документацію і збираємо всю інформацію. Ви говорите, що будинків така тут кількість, а чи відомо, скільки це шкіл, там медичних закладів пошкоджено? Наразі ведеться, зараз ці всі роботи ведуться. Тобто сказати, що шкіл стільки, того стільки. Ну, знаю точно, що дві школи. Це в Пісках, в Христофорівці і в Явкіно. Є і ФАП в Явкіно, теж отримав певні там повріждення. Ну, а зараз так розложити, то поки цієї інформації немає, собираємо. Чи стабільно в громаді працює система оповіщення, чи у всіх районах міста чутно, та як організована система оповіщення в селах? Стосовно оповіщення, за ці півтора року, що я міський голова, то в мене не було можливості її зробити, щоб вона працювала повністю в всій нашій громаді. Вважаю, що дана система мала бути зроблена ще 20-30 років назад. Тобто, в такому плані. Саме оповіщення на сьогоднішній день, ну, воно не працює. Тобто, повідомляємо Facebook, Telegram-канал, дзвони в нас на церкві. Все. Іншого в нас немає. Плюс в нас є військова адміністрація, яка має цим займатися. Тобто, я міський голова громади. В нашому районі є 12 громад. І з оповіщенням ситуація повністю в кожній громаді одинакова. Що в Новому Бугі, що в Інгульській громаді, що в Приволянській, що в Снігурівській. Ситуація кругом одинакова. А якщо не буде інтернету, є якась альтернатива? Дзвони тільки так. Іншого, хоча навіть ті дзвони, вони не дають можливості
щоб вони, щоб люди чули в кожному куточку нашого міста. Чи зараз безпечно в громаді? Чи можуть люди, які вже виїхали, повертатися? Ну, місто все одно залишається прифронтовою зоною. Я б не радив. Тобто, хай краще, якщо є можливість ще пересидіти, хай пересидять. Якщо є люди, там, батьки, які залишилися в нашому місті, і вони за них переживають, є мій номер телефону, ті люди, які звертаються, ми направляємо туди машину, перевіряємо, що з батьками, чи потрібна їм якась гуманітарна допомога. Ну, от працюємо, наскільки це можливо. Чи організовуєте вивіз людей з громади? Так, вивіз організовуємо. Наш автобус постійно працює, тільки група набирається. Ми вивозимо Новий Буг або Казанка. Яка за кількість людей виїжджає? І як часто? Зараз, наразі, то люди виїжджають тільки Снігирьовка і Херсон. Тобто людей виїжджає багатько. То Баштанка – це більше як транзитний, да, такий пункт? Так, це як транзитний. А в той час, коли люди саме баштанські виїжджали, то ми надавали автобус. Цим займалася церква «Жива вода», що, як в народі кажуть, бункер. Тобто ми їм надавали автобус, людей забирали там і вивозили на Казанку. Вже з Казанки люди їхали далі. А чи багато людей покинуло громаду? Ну, десь відсотків 70. Це на той момент чи це і зараз? Зараз є частина, що повернулася, але все одно, ну, немає ще тої кількості. Ну, ще зараз, мабуть, відсотків 50, що люди, відсотків 20 повернулося. Тобто десь 50% так і в місті немає. Ну, ситуація, не скажу, що безпечна, і не скажу, що небезпечна. Ну, так, 50 на 50. Відомо, що до громади привозять гуманітарну допомогу. Де і хто може отримати цю допомогу? Ну, в першу чергу гуманітарну допомогу отримують інваліди першої, другої, третьої групи. Також пенсіонери і багатодітні. Скажімо, отримати може кожна людина, яка в цій гуманітарній допомозі потребує. А що саме? Що, яка допомога це? Якщо це діти, то памперси, дитяче питання. Якщо ліки, то теж, ну, те, що маємо, все видаємо. Також продукти харчування. Ну, все, що заходить, все роздаємо людям. А де допомогу можна отримати? В будинку культури. Звечора воно формується. Чи розпочалась в громаді посівна кампанія? Посівна кампанія розпочалася. Ми фактично, до нас звертаються аграрії стосовно розмінування. Розмінування проходить, виїжджають сапери, перевіряють поля, де є потреба, то проходить розмінування, люди в поле виїхали. Є проблематика стосовно дізельного топлива, ну, а так то всі в полі. Розкажіть, можливо, були історії, які варті уваги з життя громади, коли ворог був у місті? Є у нас дідусь, який захотів допомогти нашій державі, нашому місту. Він пішов на блокпост з коктейлем Молотова, кинув в систему град. Це дідусь, він, це не вигадка, він дійсно є. Як закінчиться війна, ми обов'язково його покажемо. Наразі показувати його, ну, для нього ще небезпечно. 1 березня по обіді заходила колона від 200 до 300 єдиниць техніки. Вона розбилася на три частини. Три частини заходило в місто. Супротив створила наша територіальна оборона районна. Хлопці, які фактично їх недавно як набрали до лав, плюс наша місцева територіальна оборона. Хлопці взяли зброю до рук і відстоювали наше місто. Так, є зруйнування в нашому місті, але вважаю, що ворога пропускати не потрібно було. З приводу того, що дозволили продаж алкоголю, чи продається в громаді алкоголь зараз на вихідні? Ні, алкоголь в громаді не продається, є заборона нашого голови військової адміністрації. Також була моя заборона по продажу алкоголя. В нас в громаді алкоголь на вихідних не продається. Зрозуміло, що його привозять там з Миколаєва,
привозять вихідні в суботу-неділю, але ж це вже відповідальність інших людей. Чи працюють зараз перевізники Баштанка Миколаїв? Ні, перевізники не працюють. Щодо ситуації в Явкіному, які там пошкодження, скільки травмованих і чи є загиблі? В Явкіно, по останнім даним, троє загиблих і 13 ранених. Школа зруйнована, ну не зруйнована, а отримала ушкодження. Будинок уряду отримав ушкодження, аптека, частина будинків. І щодо Снігурівки, яка там ситуація станом на зараз? Чи є можливість завозити туди гуманітарку? Яка сюди ситуація зі зв'язком? Яка ситуація з продуктами? Чи можна звідти вивозити людей? Ви розумієте, там йдуть певні бої, то не хотів би коментувати, що там є там. Дякую, це було останнє питання. Дякую вам за інтерв'ю. Будь ласка.